Now we jump into grammar, so we continue talking about past simple. You already know about was and were. I was at home, we were at home. Мы вже знаємо такі слова як was та were. Was для однини, were для множини. І ми знаємо, що вони утворюються від слів am, is в однині та are в множині. Але, but. When we have such words as jump, climb, laugh, or play, we can't use was, were. Якщо у нас є такі слова, як jump, climb, laugh, або play, ми не можемо тут використати was, were, тому що вони сюди просто не підходять ніяким чином. Для цього в англійській мові з'являється закінчення ed. We have ending ed. Закінчення ed перетворює слова з теперішнього часу у минуле. Тобто ми повертаємось назад. У вчора, позавчора, минулий рік, тиждень, минуле століття. So we have jumped, climbed, laughed, played. As you can see, each word has ed. У кожному слові є ed, і воно стає у нас тепер past simple. Дуже просто. Запам'ятайте, якщо у вас є такі слова, a climb, laugh, тобто там нема не am, не is, не are, означає, що вам потрібно додавати закінчення ed. For example, the fox jumped into the well. The fox walked away. The fox laughed. The fox climbed onto the goat's back. Ви бачите, скрізь з нашої історії, з нашої казки є ті слова з закінченням ed. Jumped, walked, laughed, climbed. І всі вони мають одне спільне – закінчення ed. Це означає, що вони всі у нас у минулому часі. Як бачите, нічого складного. Now let's do exercise 5. Please put down in the copy books, exercise 5, page 91, and put numbers from 1 to 5. We are writing only answers. Ми записуємо лише відповіді. Now look at the exercise. Поглянемо на вправу. We have words in brackets. У нас є слова у дужках, яких потрібно зробити past simple. А для цього ми до них додаємо одне маленьке закінчення. Закінчення ed. So now you are writing one, talk plus ed, talked, and to the end. Записуємо дві по порядку всі відповіді. Now let's check. Number one. Penny talked to her friend Jill yesterday. 2. The children laughed at Jill's hat at the party. It was funny. 3. Jim walked to school last Monday. 4. We climbed that mountain last weekend. 5. My father washed his car last Sunday. І зверніть увагу, що в кінці речень є такі слова, як last Monday, last Sunday, last weekend or yesterday. Ми говорили про ці слова в минулому відео. Вони також свідчать про те, що ми говоримо з вами про минуле, а не про теперішнє. Давайте підсумуємо, щоб утворити минулий час, ми додаємо до слова закінчення ed. У випадку, якщо у нас немає am, is, are, які ми можемо перетворити на was, were. До наступних завдань ви виконуєте за посланням, яке надішлю в групу. Everyone, goodbye!